Величезне дзеркало для фотографування і друку світлин та 3D-розвиваючий конструктор з картону для дітей. Ужгородець Василь Гонор створює функціональні речі, аналогів яким нема далеко за межами області. Це модель майбутнього 3D-пазлу. Її важливо промалювати максимально точно і прорахувати розмір кожної деталі. Це Грот. Він герой мультфільму. Це третій рівень складності. З п'яти. П'ятий – це найскладніше. Зараз багато фігур різноманітних. Це і Ейнштейн, і Нікола Тесла, і мультгерої. Далі у комп'ютерній програмі моделі розділяють на горизонтальні слайси різної величини і нумерують. А за ескізом починає працювати техніка. Точніше, лазерний станок, який вирізає до 3500 деталей на день. Тобто максимум 30 готових конструкторів. 115 елементів, товщина кожного з яких 1.5 міліметра. Ці деталі залишається розфасувати і скласти у коробки з усіма атрибутами. У наборі клей, направляючи, на які нанизуються деталі, і до 200 кілець з картону. На перший погляд це досить складно, та впоратись може навіть 7-річна дитина. Ось 22, я ставлю 23, засовую на трубочки. Я перший раз, коли я складала свиню за годину, а тепер може і за 20 хвилин. Сама донька Василя тестує всі моделі на собі, щоб зрозуміти, що вдається дітям, а що ні. Для неї і був створений перший такий пазл. Чоловік просто хотів пояснити дитині, як працює 3D-моделювання, а вийшло щось особливе для багатьох сімей. Мета – навчити дітей сучасним технологіям. Складне, але доступне методом. Це така сімейна ігра, вона обов'язково має відбуватися з допомогою батьків свого роду, об'єднання сім'ї. У доробку вже 47 моделей. Їх можна розмальовувати і використовувати як сувенір, підставку під ручки або вазон для декоративного муху. Продають такі пазли поки лише в інтернеті, бо для магазину об'єми замалі. Вартість конструктору від 100 гривень до 700. Усе залежить від розміру і рівня складності. Рука сама складна. Поза як у неї всі елементи мають з'єднуватися в якийсь час в один. У майстерні Василя стоїть ще одна ексклюзивна для Закарпаття розробка, на реалізацію якої витратили понад півроку. Це двохметрове сенсорне дзеркало, яке може сфотографувати, а потім моментально роздрукувати відображення. Такі прототипи є в Англії та Китаї, але українське, пояснює чоловік, зробив функціональнішим і простішим. Сама ж ідея виникла, коли зрозумів, що фотографії за останні кілька років зберігаються лише у телефоні, а надрукованих на роки стало зовсім мало. Сумували вже за фотографіями живими, бумажними. Це сенсорна панель, це великий планшет такий. Все обладнання всередині професійне. Це можливість роздрукувати своє відображення в дзеркалі. Таке люстерка чоловік планує продавати по цілій Україні, як вже готовий бізнес. Сам здавати в оренду на заходи не хоче, адже для нього головне постійно розробляти та конструювати щось нове і цікаве. Щоправда, цієї весни обіцяє дати можливість пофотографуватись і ужгородцям на одному з традиційних ярмарків. Олександра Туранова, Олександр Ледней, Сіріус Ньюс.